Житомирі жителі в буквальному сенсі стають заручниками багатоповерхівок. Там масово відмикають ліфти. На сьогодні 80 підіймачів не працюють. На черзі ще кілька десятків. Зупиняє ліфти Держгірпромнагляд. Причина – непроведена експертна оцінка підіймачів, які пропрацювали понад 25 років. До адміністративної відповідальності притягнули керівників ЖЕКів. Ну, а людям сказали, бажаєте ліфт – платіть за експертизу підіймачів 2-3 тисячі гривень з кожного під'їзду. Олена Кузнєцова далі. У цій багатоповерхівці ліфти не працюють уже 3 тижні. Пані Валентина – інвалід 2-ї групи, мешкає на 9-му поверсі. Жінка каже, спустилась, а от чи вистачить сил піднятися у квартиру, не знає. Пішком. Я онкобольна. Я гіпертонік, я сердечник. Сьогодні єлі вийшла, пенсію не дали, завтра треба йти знову. Я єлі піднялася, все з валідолом встаю. На то нету. Было этих запчастями платили, на другое нету запчастями платили. А теперь вообще он не работает, этот лифт. І що, п'яша, ноги болять. Ліфти відімкнула комісія Держгірпромнагляду. Пояснили, підіймачам понад 25 років. Тож без перевірки їх технічного стану працювати вони не можуть. Балка кабіни ліфта, на якій тримається сама кабіна. Состояння елементів, болтових з'єднань, ослаблення болтових з'єднань, сварних з'єднань. І також виробка тягових канатів під обживним кольцом. Ну, я би не хотів, щоб наші люди їздили на таких ліфтах. Відімкнуть лише ті, які небезпечні для життя людей, пояснюють у Держгірпромнагляді. На черзі ще десятки ліфтів. Коли візьмемо зніс канату, більше допустимої норми. І коли, не дай Бог, він може в будь-якому випадку обірватися. Коли не працюють аварійні гальма, коли, як кажуть на російській мові, екстрене терможення не спрацьовує. Тому такі ліфти, зрозуміло, що експлуатувати ніхто нам не дозволить. Вартість однієї такої експертизи від 2 до 3 тисяч гривень. Мешканці будинку твердять, гроші на це їм пропонують зібрати із власних кишень. Сказали, що треба збирати 3 тисячі гривень з під'їзду для того, щоб запустити ліфт. Відніміть 3 перших поверхи, це 12 квартир. Це виходить, людям треба здати по 150 гривень. Це мінімум. Проїзд у житомирських ліфтах платний. Для того, щоб піднятися на потрібний вам поверх, необхідно мати ось таку картку. Вартість однієї поїздки становить 25 копійок. Ці гроші йдуть на технічне обслуговування і поточний ремонт ліфтів. Кошти на капітальний ремонт підіймачі виділяють із міського бюджету. У міськраді запевнили, гроші на проведені перевірки ліфтів виділять на найближчій сесії. А поки що пропонують компроміс. Середній кошторис такого ремонту ліфта від 30 до 50 тисяч. Тому ми зараз занесли гарантійні листи, будемо шукати можливість. У Держгірпромнагляді кажуть, ліфти не увімкнуть навіть за вказівкою міської ради. Мовляв, ризик для життя людей надто великий. Тож скільки ще містянам доведеться страждати, чиновники не кажуть. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомир, ТСН 1+1.